Налаштуйся на 104.6. Приготуйся і слухай! Радіо Поділля, Радіо Поділля Центр, Радіо Поділля, Радіо Поділля Центр. Тільки позитивні емоції. Проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небесі лувати, ніщо не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, білим я світ, якщо ти не буде, дозволиш мені. Позвоніть папам, мамам, бабусям, дідусям, хай вони вас побачать. Головне вести себе пристойно. Сьогодні у нас свято. Зовсім нещодавно, восени, ми зустрічалися тут, на цьому самому місці, святкували 15 років з дня створення Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії. Але цього було нам замало, і через 5 років генеральний директор вирішив створити ще селом у нас на телерадіокомпанії «Радіохвилю». Найстарша хвиля, 104.6 у нашому місті. Це перше радіо FM, яке з'явилося у Хмельницькому. І саме сьогодні воно святкує 10 років! А тому сподіваємося тільки на ваші позитивні відгуки. Чим краще ви себе сьогодні поводите, тим добріша ваша ведуча. Я ведуча радіо «Поділля Центр», мене звати Олена Польова, слухайте 104.6. Я дивлюся сьогодні на ваші обличчя, я дивлюся сьогодні на вашу активність. У мене є безліч призів. Все це я завжди віддаю нашим глядачам і слухачам. Отже, не забувайте, все це транслюється у прямому ефірі. У нас дуже багато друзів і партнерів. Наш генеральний спонсор ТСЦ «Поділля». Ви знаєте, що незабаром у Хмельницькому відкривається найбільший в Україні гуртовий речовий ринок. Майдан готовий, в принципі, до свята? Добре! Чого чекаємо сьогодні від Майдану? Марсель, раз. Фейерверк. Валізку хтось чекає. Добре, два. Моторолу чекаємо. Три. Добре, і ми розпочинаємо з цієї хвилини. Ми у прямому ефірі. Добрий вечір, Майдан. Добрий вечір, Хмельницький. Добрий вечір, гості нашого міста. Сьогодні наша компанія святкує 10 років Радіо Поділля Центр. Будь ласка, скажіть мені, на якій хвилі виходить Радіо Поділля Центр? 104.6, молодець! Получиш піцу від мене пізніше. Все, чого ви чекаєте від свята, все сьогодні буде. Найкращі гурти, рок-гурти і найкращі співаки. Не просто Хмельницького, це зірки України. Обіцяю, буде весело. Ми розпочинаємо на сцені гурт «Марсель!». Хочу сказати, поки вони налаштовуються, що сьогодні підтримка є. Мене цікавить, чи є прихильники окремо кожної команди. Де прихильники Марселя? Дуже добре, це ваші друзі. Чи ви знаєте про таку файну групу «Хвилю тримай»? Є прихильники, це наші гості з Тернополя, вони тут нас слухають. Має бути прихильників більше, оскільки на Поділлі ми маємо показати нашу гостинність. Тобто, хмельничани, ми найкраще. Ми підтримуємо сьогодні гурт «Хвилю тримай». Молодці.
Любимо ми групу Моторола. Любимо. Важко говорити, поки ця команда не є на сцені. Коли вони з'являться і створять вам святковий настрій, то буде набагато краще. Про призи, про спонсорів, про тих, хто нам допомагав, я буду говорити сьогодні впродовж нашої сьогоднішньої зустрічі. Не забувайте, все відбувається у прямому ефірі. Спинки рівно, посмішка на обличчі. Вас знімають усі камери, і вас сьогодні бачать усі ваші родичі! Добре, вони ще налаштовуються, а ми не тягнемо час, ми просто з вами спілкуємося. 19 травня 1997 року вперше пролунали позивні «Радіо Поділля Центр». Зараз там працює тільки 8 людей, але кожного дня оперативно про все, що відбувається в області, в Україні, кримінальні новини, фінансовий огляд. Найулюбленіші програми на замовлення, програма навіть для меломанів, пісень минулих літ, все це є на 104.6. Якщо ви ще не слухали цю хвилю, я сподіваюся, таких у нас на Майдані немає. Перемкніться, будь-який день ви отримаєте справжнє задоволення, найкраща музика будь-якого формату і головне, неординарна українська. Ми підтримуємо лише українське, ми говоримо лише українською, і це хвиля 104.6, це радіо Поділля Центр! Перед вами гурт «Марсель». Їх чимало. Я сподіваюся, ви знаєте і соліста, і барабанщика, і бас-гітариста. Сьогодні ви бачите навіть тих людей, які сьогодні все це віщають у прямий ефір. Вони у жовтих футболочках. Якщо побачите людину у жовтій футболці, на спині у якої величезні такі червоні губи, і там написано тільки позитивні емоції, знайте, це друг або працівник, або товариш, або прихильник «Радіо Поділля Центр», яке сьогодні святкує 10-річчя. Кого лякає сьогодні дощ? Абсолютно нікого, він нам ні до чого, ми не боїмося. Головне, щоб не змокли наші музиканти. Головне, щоб вам було сьогодні весело. Повірте, буде дуже дотепно. Ви знаєте, сьогодні у нас конкуренти. У нас у Театрі Петровського відбувається концерт Наталки Могилевської. Вона танцює з балетом «Фридом із ямою». Ми сьогодні зробимо балет. Чи є тут Владислав Яма? Є хтось оголений? Такий. Є лисі, є красиві. Хто вміє... Не роздівай футболку, не треба. Зарано, ще зарано. Чи хтось вміє гарно танцювати? Ча-ча-ча, румба, самба. Ми все це перевіримо. Нам бажано треба буде ваша підтримка у вигляді ху-ху, стрибків, розмахування парасолькою і, звичайно, свистків, тупання ногами, аби підтримати. Хлопці, я довго буду говорити. Добре, я буду довго говорити. Аби Марсель швидше вийшов на цю сцену, нам треба зробити просто отаке. Марсель! Раз, два, три. Марсель! Я так відчуваю, що давно ви не були на рок-фестивалях, ви недавно не були на концерті Deep Purple. Робиться не так. Марсель! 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 Тепер я відчуваю, що ви справжні рокери. Дівчата теж. Хмельницький – це дуже просунуте місце, прогресивний такий прогресивний городочок, де виросли такі модні гурти. Я думаю, що Марсель незабаром досягне успіху Моторола, яка сьогодні теж вийде. Марсель, готові? Вони ще не готові. Добре, будемо готуватися і далі. Сьогодні я найактивнішим учасникам подарую піцу, хто хоче повечеряти, від нашого спонсора. Нас пригощає піцерія «Санремо», гостей зустрічає готель «Енеїда», генеральний спонсор ТСЦ «Поділля». Нас підтримує товариство «Алмаз». «Тампографіка», з нами «Приватбанк», з нами прогресивні популярні газети, про все це я буду говорити пізніше. Я бачу тут діджейська віртушка, Марсель, просунута команда, яка буде використовувати новітні електронні технології. Це буде чик-чик-чик-чик-чик. Це буде виглядати десь приблизно так. Мастер по чику-чику. Як вас звати? Максим буде робити джега-джега. Все, що робила Катя Лєль. Марсель, давайте, ви вже граєте, вас вже зустрічають. Marcel! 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 Marcel!
часто так буває, виникають якісь певні технічні проблеми. Але ви знаєте, я вам хочу відкрити невеличку таємницю. Всі ці проблеми створюються просто штучно. Насправді, група бажає вашого розігріву, хоче відчути свою популярність у нашому місті, а вона вже є, судячи з ваших таких вигуків. Насправді, завжди у технічних служб все давно готово. Залишається тільки відчути, що ви готові уже. Забирайте парасолі, вони вам сьогодні просто не потрібні. А зачем нам клавіша, друзі? Пропозиція працювати без клавіші, оскільки вся Хмельницька область у прямому ефірі спостерігає наше дійство. Я вже зрозуміла за 15 хвилин переговорів з вами, що ви чекаєте групу «Марсель». Ви любите. Насправді сьогодні ні «Моторола» ні на розігріві у «Марселі», ні «Марсель» на розігріві в інших виконавців. Насправді завжди у вас на розігріві Оленка Польова. Це я. Спасіба, хлопай громче, обіцяла піцу. Клавіша є. Увага, увага! Всі телекамери налаштовані на Майдан Незалежності місто Хмельницький. Саме у ці хвилини розпочинається святкова акція, присвячена 10-річчю Радіо Поділля Центр, яке влаштувало для вас це свято разом з нашими спонсорами. Отже, ми починаємо! Раз, один раз. О, щось я вже себе трохи чую. Олешка, звукорежисер, можна ще діджея і вокал в передню лінію моніторів? Один раз. Один раз, два, три, чотири, п'ять. Один раз. Макс, ну що там? Олежик, ну що там з діджеєм? Один раз. Народ, зараз ми трохи налаштуємося тут і все почнемо. Все буде кльово.
ласка, дайте. Один раз, два, три, чотири, п'ять. Один раз, два, три, чотири, п'ять. Ще трохи моніторю передню лінію, бо не чую вообще себе. О, вже щось з'являється. Олєска, ще трошки. Один раз, два, три, чотири, п'ять. Один раз. О, вже себе чую. Добре, дякую. Можна змінити, мене тримає, не дає далі жити. Від цього я біжу, ховаюсь за хмари, втікаю ближче, відлітаю подалі. Не маю права на щось претендувати, бо я вже мертвий і ні на що не здатний. Обираю життя і кожне, що воно є, відпускаю гріхи і пробачаю все. Тепер знаю і ніколи не. Ви є, ге-ге-ге, ти вже не вся за мною, але з тобою так незручно мені. Ви є, ге-ге-ге.
компания. Ты же нравишься за мною. На помощь тебе вещеваю я. Чуваю я твій погляд на спині. Виєте, а ти вже на все за мною. Але з тобою так незручно мені. Навколишній світ відчуваю я. Ти женешся за мною. Краще. Ну і щоб завітати сюди до вас, нам довелось прервати своє турне по Жмеринці. Але завдяки такому чудовому святу, як 10-річчя радіостанції «Поділля Центр», нам просто довелось це зробити. Тому зараз ми від щирого серця хочемо привітати усіх людей, які працюють на цьому радіо, всіх цих хлопців, що в жовтих футболках. Всім вам побажати щастя, здоров'я та духовних якихось благ і фізичних також ось. Ну і зараз буде пісня, яка називається «Де я і де ти». Ну, для вас всіх та для радіо «Поділля Центр». Те, про що шепоче душа, про філософські мотиви стародавніх пісень. Забудь про те, що колись тобі, можливо, сказав. Знайди, врятуй мене, бо ти для мене усе. Я заплачу за гріхи, про які навіть не знав. За що боровся колись, того ніколи не мав. Зачини своє серце, мої почуття, візьми в руки свої, моє життя. Нагадай собі минуле у кольорових снах, а прокинешся на волю, себе відпусти. Забирай собою все і залиш мені цей жах, що тримає у кайданах, де я і де ти. Я зроблю тихше вітер, яскравіше сонце в кольорових тонах. Тобі це все покажу, лише терпіння твоє задовольняє мене. Але нікому ніколи про це не скажу. Я заплачу за гріхи, про які навіть не знав. За що боровся колись, того ніколи не мав. Зачини своє серце, мої почуття, візьми в руки свої, моє життя. Нагадай собі минуле у кольорових снах, а прокинешся на волю, себе відпусти. Забирай з собою все і залиш мені цей жах, що тримає у кайданах, де я і де ти.
що шепоче душа про те, що колись там тобі можливо сказав. Забудь і не думай про те, що було колись, знайди в обличчя, ти мені посміхнись, ти дай волю свої почуття. І забудь все те, що тебе лякало, як війна від твоїм стало моє життя, серце також твоїм стало. Нагадай собі минуле у кольорових снах, а прокинешся на волю, себе відпусти, забирай з собою все і залиш мені цей жах, що тримає у кайданах, де я і де ти. Дякую, Хмельницький. Ну що, ви готові, щоб сприймати вже пісні якісь про кохання там і тому подібне? Всі знають, да, що таке є чудове почуття як кохання? Ну дай Бог тоді всім дізнатись, як кльово бути рядом, поряд з коханою людиною, бути біля неї, поряд з нею, під нею, на ній, в ній. Ну, тобто пісня «Я хочу бути». Майже повільна така композиція, тобто можна там танцювати, пригати на забори, вилазити ось на ту башту. Навіть ось на цю машину можна випригувати і скакати, там що шаленілі. Я хочу бути твоїми очами, твоїми хмарами і твоїми губами. Я хочу бути зроблений з твоєї крові, хочу бути глибоко в тобі. Я хочу бути твоїми думками, що мають владу над твоїми словами. Я хочу бути твоїм небом і землею, для тебе бути волею твоєю. Я хочу бути твоїм і для тебе. Я хочу бути землею і небом, для тебе одної в цілім світі один. Я буду тим для тебе. Буду поряд з тобою, в думках у вісні, в глибині і назовні. Тіло твоє і душа твоя, якщо ти хочеш, для тебе ними буду я. Я хочу бути твоїм і для тебе. Я хочу бути землею і небом, для тебе одної в цілім світі один. Я буду тим для тебе. Землею і небом, для тебе одної в цілім світі один. Я буду тим для тебе. А зараз трохи більше драйву. Давайте стрибати разом і взривати цю площу під пісню, що називається «Все не так погано». Я знаю, що кожен сам обирає свій шлях. Хтось білий, хтось чорний, доларах, або в рублях. Хто
моє жопи крадаю із карманів країни. Холодний вітром дує кожному в спину. Сьогодні всі впадають у крайності. Ми забули про те, що вчора було реальністю. Я вірю, я знаю, що кожен думку має за нею простір поринути бажає. Місця для серця, ти не думай про те, що тобі це здається. Якщо ти хочеш, я ступлю твою партію. Але ти знаєш, я ні разу не підтримую анархію. Я не заберу твої гроші в могилу. Я завжди був на суплому. Бо ці сили ти не звикаєш мене дитячими іграшками. Ти ніщо без мене, і я знаю, що ти віриш мені. Я вірю, я знаю, що кожен думку має за нею простір порину. Я проспіваю, бо про минуле, заради майбутнього проспіваю. Це не так погано, коли це непомітно. Це зовсім непогано, але одноманітно. Твої думки від мене ховаються, тільки самі від себе. Слівайся, мірав, ще не вона каже, кожного з нас зачепки і справи, котрі робимо ми. За то, що любов зберегти нас могли. Життя та за те все минає, і на очах у людства зникає. Я проспіваю вам про минуле, заради майбутнього проспіваю. Це не так погано, коли це непомітно. Це зовсім непогано, але одноманітно. Твої думки від мене ховаються, тільки самі Ви готові падати в небо? Якщо так, то тоді зараз для усіх шанувальників кислотного диско-шансону пісня під назвою «Небо». Світло побачиш день і ніч. Не стала, зникла, пропала. І небо крізь хмари перестало дарувати проміння нашого світила. А чи було між нами? Ми згубили і листяще вітер мете по землі. Просінь вже нагадує мені. Але хочу маленький шматочок синього неба. І більше не хочу його відпускати від себе. Ще за повні стіпи, те все ще навколо, що оточує нас. Знати неможливо через деякий час. Кімната моя, декілька днів не залишає мене за винятком снів, у яких була ти. Коротше, менше так стояти, хотів би кави, хотів би
Зацілити все не хочу, маленький шматочок синього неба. І більше не хочу його відпускати від себе. Таке велике небо створює він, такі маленькі люди. Я і ти, таке велике і синє, нема вода, такі маленькі ми. Ваша точка опори.
Батьківна – це друг на будь-якій поверхні. От наші сьогодні помічники-оператори в футболках і там багатики. Приймає артистів з іншого міста готель «Енеїда». Приглашає піцерія «Санремо», відчуй смак свята. Фінансовий партнер «Термінал Сервіс» відкрив для себе світ комп'ютерної техніки. Медіа-партнери. Діловий тиждень всім. Газети є, телевігатор є, Поділля та рекламне агентство «Піраміда». І наостанок. Ексклюзивний партнер прямої трансляції заходу. ВАТ «Хмельницьгаз». Тепло та затишок у кожну подільську оселю. Отже, друзі, нагадую вам, що сьогодні відбувається пряма трансляція свята, а святкуємо ми 10 років найстаршій FM-радіостанції у нашому місті. Це Радіо Поділля Центр! І я б дуже хотіла зараз запросити на цю сцену зірку української естради Наталку Валевську. Для цього я зараз попрошу. Наталя Валевська розпочинала свою творчу кар'єру у місті Хмельницькому. Тут вона робила перші кроки. Потім вона вийшла на конкурси «Червона рута», всеукраїнський конкурс. Потім був міжнародний конкурс і перша доросла перемога на конкурсі «Ялта». Вона там отримала гран-прі. До речі, що приємно зазначити? Останні роки гран-прі нікому не вручався. Останнім, хто був володарем цієї премії, то був Олександр Пономарьов, теж хмельничанин. Після нього пройшов тривалий час і вийшла на Майдан популярності Наталя Валевська. Гран-прі вона отримала, після цього був шанс, де вона виборола абсолютну перемогу більшістю смс-голосувань. Сьогодні Наталка Валевська не просто переможеця шансу. Сьогодні вона зірка України. А ну назвіть кілька пісень з репертуару Наталки. «Отпусти! Вода, вогонь!» Слухай, ти молодець, пісню Скрябін написав. «Вода, вогонь, Скрябін! Отпусти!» Класна пісня. «Без тебя!» Зараз ротація абсолютно на всіх модних музичних каналах пісні «Без тебя». Ось! Я думаю, що всі пісні ви знаєте, і зараз Наталку підтримаєте на нашій сцені. Абсолютна зірка України! Ми пишаємося тим, що вона наша! Хмельницька співачка Наталя! Я кричу «Наталя», ви кричите «Валевська». 3-4. Наталя! Наталя, тебе чекає Хмельницький, він тебе любить! Привіт усім, доброго вечора, хмельничани, любі! Для вас моя нова пісня, вона називається «I'm losing you», тому руки догори, веселимося, святкуємо 10-річчя радіо «Поділля Центр», найкращої радіохвилі! To you, my boy, your love's crazy game. I don't wanna be
But now what can I do? Привет. Спасибо тем, кто поднимал руки, поддерживал новую песню. Спасибо огромное, так держать. Всем настроение желаю на 150% выше, чем оно у вас сейчас есть. Хочется, чтобы мы вместе с вами праздновали десятилетие лучшего радио Поделья, Центр 104.6 FM. С праздником! Ну что, споем все вместе поздравительную песню, да? Слова очень простые, да? Вспоминаем. Happy birthday to you. Вместе. Happy birthday to you. Вы. Happy birthday, Поделья, Центр. Happy birthday to you. Еще раз. Happy birthday to you. Громче. Happy birthday to you. Happy birthday, Поделья, Центр. Браво! Поехали дальше. Раненое сердце. Я желаю каждому из вас, чтобы у вас никогда не было раненого сердца. Поехали! Ручки! Половина мира у меня внутри. Ты забудь, что было, и в глаза смотри.
счастья у тебя в душе. Но любовь на части делим мы уже. Горячие сердца. Спасибо. Ну что, попробуем вместе спеть еще разочек, да? Но только погромче, в полную мощь. Вот кто сколько съел, силы сколько у кого есть, да? На полную мощь споем. Слова очень просты. Два слова всего. Без тебя. Вы поете без тебя. Я все остальное. Договорились? Поехали! Без тебя. Все стены взорваны, когда захочешь уходи. Все цепи сорваны, все ради той, что впереди. Выплачу всех слез, а жаль, ведь было все всерьез. Без тебя снова придет весна, сердце допеет. Стены взорваны, возьми последнее, люблю, а счастье поровну. Я землю снегом застелю, и лишь останутся следы. Еще?
Такая песня, как «Отпусти», пойдет? Хорошо. Но у меня есть, если ты не против, Аленочка, это, кстати, моя первая учительница с 1 по 4 класс. Алена Полева. Наташа! Я приготовила запитання спеціально, що поєднує нас з Наталкою Валевською. Хто дасть відповідь? А, все, все. Добре, Наталі, я дам приз одній жінці, яка перша крикнула. Дякую тобі. Ти відчуваєш, як тебе любить Хмельницький? Супер! Друзья, если вы не против, я быстренько поздравлю вот в камеру, или в эту, одного маленького человечка, который родился недельку назад. Он совсем маленький, его зовут Артурчик. Вот, Масик, солнышко, здоровья тебе крепкого, расти большой-большой-большой и здоровый. С днем рождения! Отпусти! Веселимся! Руки вверх! Самолет. Кто-то объявляет прощальный рейс. Задержи его на день, на один счастливый день. День, в котором теплый рассвет, с нами говорил о земной любви. День, когда цвела сирень, наш с тобой последний. Больше не хочу улететь.
сьогодні просто неймовірний вечір, і не можу повірити. Моторола розігріває Марсель. У Валеської на підтанцьовці фіналіст шансу Андрій Романіді. Це просто неймовірно! А зараз, шановні гості, я нарешті, поки готуються наші гості, яких я оголошу пізніше, зараз іще раз подякую нашим спонсорам. Для когось слово «спонсор» виглядає, знаєте, абсолютно якимсь чужим і неймовірним. Але люди, які допомогли у створенні свята, у зведенні цієї сцени, у забезпеченні звуку, світла, це люди, які доклали усіх зусиль, щоб сьогодні наша зустріч на Майдані відбулася. А тому я сподіваюся на вашу підтримку під час оголошення цих людей. А можна стейджмена клавішу підключити? Генеральний партнер ТСЦ «Поділля». Найбільше в Україні гуртовий речовий ринок, який незабаром відкриється. ТСЦ «Поділля». Молодці. Офіційний партнер – приватне виробниче торгівельне підприємство «Алмаз». 16 років на ринку будівельних матеріалів та металопрокату, будівельні та ремонтно-будівельні роботи, представництва в усіх районах області. Я вас слухаю. Офіційний партнер – «Приватбанк». «Приватбанк» – ваша точка опори. Офіційний партнер – творча лабораторія «Тампографіка». Це друк на будь-якій поверхні. Приймає, але сьогодні не усіх, а тільки гостей нашого свята – готель «Енеїда». Пригощає піцерія «Санремо». Відчуй смак свята. Фінансовий партнер «Термінал-сервіс». Відкрий для себе світ комп'ютерної техніки. Медіа-партнери. Діловий тижневик «Всім». Газети «Є». Теленавігатор. «Є Поділля» та рекламне агентство «Піраміда». І нарешті, ексклюзивний партнер трансляції заходу «ВАТ». Хмельний газ. Тепло та затишок у кожну подільську оселю. Любі друзі, і ось зараз ми розпочинаємо перший наш конкурс, поки налаштовуються наші музиканти. Я обіцяла перший подарунок, тобто піцу, чудовому юнаку. Ні, не давайте сюди. Передайте, будь ласка. Шановні, справа в тому, коли уже свято у розпалі, і всі активні, і всім добре, і всім весело. А всі вже можуть відчувати смак свята по-справжньому. Але на початку акції, коли все починається дуже важко, вас важко розхитати, є людина, яка створює настрій. Я її відчувала у перших рядах нашого сьогоднішнього свята. І це є ви. Це є ви. Передайте, будь ласка, тому отому хлопцеві. Ні, я не можу дістати. Перший подарунок – піца від піцерії «Санремо», я обіцяла. Тепер у мене запитання до всіх. Ви не забуваєте, що ми сьогодні святкуємо ювілей «Радіо Поділля Центр». На хвилі 104.6 віщує радіостанція «Поділля Центр». Це найстарша радіостанція. Всі радіостанції FM у нашому місті, а їх уже більше 10, з'явилися після нас. Ми є родоначальниками FM хвилі у Хмельницькому. І це дуже приємно. У нас потужний передавач. Нас чути до Тернополя, у Вінниці. Тобто, якщо ви захочете зателефонувати у будь-які наші програми з першої години дня до третьої, ви можете передати привіт друзям у Кам'янці-Подільському, у Тернополі і у Вінниці, бо нас там чути. 10 років Радіо Поділля Центр – це наше свято! І у мене є невеличкий подаруночок. Набір дуже потрібних усім дисків. Від нашого партнера. Наш партнер, партнер сьогоднішнього свята, тобто призи надає нам салон «Мій комп'ютер», розташований, спасибі за підтримку, розташований неподалік звідси, Гагаріна 4. Головне завдання – забезпечити максимальну надійність комп'ютерної техніки. У мене є кілька наборів ось таких
дисків. Зараз я прошу на сцену або підняти руку тут, серед глядацької аудиторії, ту людину, яка може назвати хоча б 5 ведучих радіо Поділля Центр. Ви виходьте. 5 ведучих! 5! Мені треба 5 ведучих радіо Поділля Центр. І то є наша сьогоднішня гостя свята. Як вас звати? Оля, постійна слухачка. Оля, постійна слухачка. Оля. Оля 3 роки слухає нас, а нам 10. Оля, будь ласка, назвіть 5 ведучих радіо Поділля Центр. Вікторія Снігур, Людмила Коваль. Вікторія Снігур. Людмила Коваль. Людмила Коваль. Олена Польова. Олена Польова. Сергій Курбатов. Сергій Курбатов. І Сергій Дорофій. І Сергій Дорофєєв! Вона назвала Вікторія Снігур, Олена Польова, Людмила Коваль, Сергій Курбатов і Сергій Дорофєєв. У нас ще є Ігор Крисан, Валентина Мельниченко і Андрій Макогон. Втім, і Людмила, нова наша співробітниця, ви отримаєте 1 диск. Добре, дякуємо. Друге запитання. Сьогодні, 25 травня, ми святкуємо наше 10-річчя. На початку нашої акції я вам уже оголосила, коли вперше прозвучали фанфари і позивні «Радіо Поділля Центр». Назвати число і місяць. Хто сказав, коли? 25-23, 21-е, ви знаєте, майже усі, 19-е. Зараз я попрошу ось одній жінці вручити, можна я вам кину, ви вибачаєте за це, зловіть. Опа, 19 травня. День піонерської організації, 1997-й, просто не віриться. Можна заставочку нашу пустити, що саме в цей час пролунали перші акорди радіо Поділля Центр. Майдан! Музика на будь-який смак. Ну що ж, друзі? Нам потрібна ще одна стойка. А ось вона. Це вона? Не вона. Давайте ми її візьмемо, поміняємо мікрофон. Друзі, звукорежисери, нам потрібна ще одна стійка для вокаліста. Шановні технічні служби, нам потрібна стійка для спеціальна стійка для вокаліста. Добре, я ще розіграю один набір дисків. Потрібно мені. Вам потрібно, да? Назвіть, будь ласка, друзі! Ви не забули, що ми святкуємо? Що святкуємо? Поділля Центр, найкраща хвиля! 104,6! Слабенько для Майдану. По-моєму, сьогодні найголосніше говорю я. Ще раз, тренування. І 104,6! Приготуйся і слухай. Радіо Поділля Центр. Тільки позитивні емоції. Назвіть, будь ласка, слоган, тобто девіз радіостанції Поділля Центр. Вау!
всі знають. Дійсно, девіз нашої радіостанції, можна я вас попрошу? Олександре, зараз він зніме хлопчика. Хлопчик крикнув перший, тримай піцу. Тримай. Подарунок від нас. І я б дуже хотіла, щоб ви зараз переконалися. Я бачу. На нашому операторові футболка. Ось такі губи, поцілунок і наш девіз. Тільки позитивні емоції. Це хвиля 104.6. Радіо Поділля Центр. Радіо Поділля Центр завжди з тобою на 104.6. Браво! Ну, а цей юначок отримає теж приз. Тримай, дякую тобі. Зловиш? Тримай. Браво! Дійсно! Наш логотип 104.6. Поцілуночок. Ми цілуємо усіх вас, хто нам телефонує, хто нас любить, усі наші програми, хто слідкує за тим, що відбувається в нашому ефірі. Ура! Хто сьогодні з нами на Майдані розділяє нашу радість. Поцілунок і девіз. Я думаю, що жодної радіостанції такого девізу немає. Тільки позитивні емоції! 10 років радіо Поділля Центр святкуємо разом! Дорогі друзі, сьогодні з нами популярний гурт в Україні! Гості з Івано-Франківська! Команда «Хвилю тримай!» Я скажу пару слів. Всім привіт! Я кажу всім привіт! Ми щасливі передати гарячий палкий привіт славному місту Хмельницький від славного міста Івано-Франківськ. Знаєте, ми любимо вас і дуже щасливі до вас приїхати. Ми представимо вам жанр популярної вокально-інструментальної пісні з елементами народного співу. В якості народного співу ми очікуємо, що ви будете нас підтримувати. Готові? Ну ми полегонько почнемо. Крихітний ти, дома сидиш в своїй дірі, а за вікном падає дощ, мокрі усі, хто на дворі, дим у трубі, і взагалі. А треба просто дивитися в очі. Дивитися, хочеш, не хочеш. Екс! Навіть коли цього дуже не хочеш, треба дивитися в очі. Деколи нам, деколи їм, деколи комусь, а деколи всім, деколи сніг ляже до ніг. Можна забути, а можна піти, можна почути, а можна знайти, навіть коли змучишся ти. Готові! А треба просто дивитися в очі.
Я бачу, що нам сьогодні пощастило. І на площі є живі люди. Це дуже радує. І не просто живі, а гарячі. Вокалу в передню лінію нема. Друга пісня про холодний день. Готові? Але в цій пісні ми повинні попробувати наші вокальні з вами дані. Бо потім планується масовий народний спів. А зараз ми просто попробуємо. Готові? Ще трошки в передню лінію. Не чути. Раз. О. Моцні. А ми так хвилюємося, що ж в горлі пересохло. Повірте, ми хвилюємося тому, що хочемо, щоб вам сподобалося. Ну що ж, зараз на площі є люди, які, точніше, дівчата, які колись вчились в школі. А які зараз вчаться в школі?
Шановні, вам пісня. А ви співайте. В передню лінію мою гітару можна трошки? Ти ходила в школу завжди по вулиці моїй, а мені хотілось бути асфальтом. Щонеділі на автобусі ти їздила в село, а мені хотілось бути автобусом. Я забув сказати, оголошується білий танець. Дами запрошують кавалерів. Тримаєш міцно портфель у руці, а мені хотілось бути його ручкою. Ти так весело з подержкою гуляла на ріці, я і сам би погуляв би з подружкою. Однокласниця, однокласниця. Класниця, тепер ви. Чую, голоси є, треба тільки синхронізувати. Однокла. Не чути. Однокла. Ми нікуди не підемо, поки я не почую, що тут є живі люди. Однокла. Наступна пісня про життя. Ну, вона не дуже весела, але й не сумна. Буде-буде. Мотори радісно гудять, пілоти посміхаються. Островах малетим
в небесах, ніби на птахах. Літо, осінь, зима на літаючих островах. А внизу по морській воді пропливають сумні і веселі дні, розмальовані і перераховані. Готові! А літаки собі летять, слід небі залишається. Мотори радісно гудять, пілоти посміхаються. Всіх бачимо! А літаки собі летять, слід небі залишається. Мотори радісно гудять. Над містами ідуть дощі, мають наші сумні і веселі дні, теплі і рясні, над містами ідуть дощі. А у нас в синіх небесах ми летим на літаючих островах, ніби на птахах на літаючих островах. Люкс! А літаки собі летять, слід небі залишається. Летимо! Мотори радісно гудять, пілоти посміхаються. Всі! А літаки собі летять, слід небі залишається. Мотори радісно гудять. Everybody, come on! А літаки собі летять, слід небі залишається. Мотори радісно гудять, пілоти посміхаються. Everybody, yeah! А літаки собі летять, слід небі залишається. Мотори радісно гудять. Мотори радісно гудять. Мотори радісно гудять. Дякую. Можна ще? Наступна пісня про те, про що і всі наші попередні пісні. Про любов. Присвячується всім дівчатам, заради яких, власне, і варто жити. Слова прості. Тин, дин, дин. Вчимо по складах. Тин, дин, диди, тин, дин, тин, диди. Щось не чути. Тин, дин, диди, тин, дин, тин, диди. Але всі відключаємося за душу німі. Оживаєм. Тин, дин, диди, тин, дин, тин, диди. Тин, дин, диди, тин, дин, тин, диди. І дивишся вікно, відчуваєш, має хтось прийти. Ми з тобою бачились давно, а в твоїх руках мої листи. На дворі давно вже зима, замітає всіх холодний сніг. Я спішу, я знаю, ти сама. Я прийду і стану на поріг. Дзвоню, це я запізнився, пробач. Це я, ти мені про щось говориш.
сльози, не плач. Тепер ви? Дві сніжинки, це ще не зима. Дві сльозинки, це вже справжній дощ. Я спішу, я знаю, ти сама. Відчини, по двері дзвонить хтось. Це я підійшов і тихо дзвоню. Це я запізнився, пробач. Це я, ти мені про щось говориш. Це я, витри сльози, не плач. Це я підійшов і тихо дзвоню. Це запізнився, пробач. Разом. Ти мені про щось говориш. Витри сльози, не плач. Підійшов і тихо дзвоню. Запізнився, пробач. Не вмираєм, ти мені про щось говориш. Витри сльози. Це я підійшов і тихо дзвоню. Пробач. Це я, ти мені про щось говориш. Це я, витри сльози, не плач. Підійшов і тихо дзвоню. Запізнився, пробач. Ти мені про щось говориш. Витри сльози, не плач. Все хороше колись закінчується. Остання пісня. Готові? Не жаліємо ні рук, ні голосу, ні ніг. Остання пісня. Сила! Від хвилювання гітара трохи розстроїлась, вибачте. Готові? Поїхали! Злітаємо! Як хочеться просто знайти свої сни навесні. Як хочеться просто піти по землі, по росі. Хай пишуться твої рядки зошиті осені. Ти свою дорогу знайди і мене забери. Полетим за моря, кинем там
моя земля люкс. Нехай під зимовим ковром спогади гріються, нехай темна ніч за вікном мріями мріється. Нехай океан не морів хвилями піняться, хай кожному вистачить слів, а часи зміняться годи. Кинем там якоря, за морями поля, твоя земля, моя земля. На цій радісній ноті я, як завжди, оголошую склад учасників нашої групи. Якщо ви не проти, я оголошу цих супермузикантів. На барабанах, для вас грав кращий барабанщик галактики, а також нашої групи, Ігор Риме! Бачу, що прохиляв. На піаніно для вас грав кращий акордіоніст нашої групи, Ігор Торчин! Кромняга. На гітарі для вас грав кращий знавець гітарного мистецтва нашої групи Андрій Стоян! Ну і на бас-гітарі для вас грав улюбленець публіки Хот Тап Бон! Полетим за моря, ви! Повторюємо. Кинем там якоря. Остання пісня. За морями поля. За морями поля. Твоя земля. Моя земля. Я вас... Просимо! Ні. Насправді я вам скажу, ми просто щасливі для вас грати, тому ви можете не просити, ми звідси не підемо, ми заспіваємо ще одну пісню. Я просто пожартував, бо є в нас така одна пісня, без якої ми просто не можемо піти ні з одного концерту, а тим більше з такого. Але мусите нам допомагати. Гітара розстроєна, вокал хрипить, мусите, без вас ніяк. Готові? Тут слова складні. Хей, хай. А ручки де? Не чути? Всі піднімаємо. Хмельницька одна велика сім'я.
Три руки вверх! Хмельницький, Франківськ разом! Дякуємо! Це була наша остання пісня. Хай щастить! Прийде і білим снігом землю покрить. Прийде весна і теплий вітер знову повіє. Я твій човен понесе тебе в далекі краї. Вчився гребсти у двох паралепіпедоподібних кимона. Так ти просто розсікаєш океанські хребти. Хей! Човен може вічно плисти своїх паралепіпедоподібних кимона. Так ти зможеш відшукати все, що хочеш знайти. Ручки! Але ви супер! А тепер тихенько! А тепер так, щоб гори чули! Хай! Ми не тримай! Ми не тримай! Ми не тримай! Хай, хвилю тримай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай! Хей, хай! Хвилю тримай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай! Хвилю тримай! Хей, хай! Хвилю тримай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай, пливи, не питай! Хей, хай! Хвилю тримай! Ви найкращі! Хай щастить всім! Удачі! Наші гості з Івано-Франківська! Хвилю тримай! Чесно кажучи, вони сьогодні вражені, що всі їхні пісні ви знаєте на пам'ять!
як сказав мені соліст гурту «Хвилю тримай», він хоче, щоб всі трималися хвилі 104,6. Оскільки, відчуваючи, що це модне, помітьте, модне українське радіо. Я не знаю, як я зможу зараз. Раз, раз, раз. Можна я скажу? Зараз вони вийдуть. Хлопці і дівчата, їм треба налаштуватися. А тепер прибрали звук. Раз, раз, раз. Я вам відкрию один невеличкий секрет. Чому гурт «Хвилю тримай» погодився сьогодні виступати у нас? Зараз, за українськими законами, на радіостанціях має бути 75% української музики. Деякі, дайте я скажу. Деякі радіостанції стали переживати. Не буду називати які, дайте я скажу. Деякі радіостанції в нашому місті почали переживати, що ми будемо робити, як нам крутити 75% української музики, якщо у нас формат зовсім інший. Радіо Поділля Центр з цього приводу не сумує, оскільки ми завжди пропонуємо якісну українську музику. І я думаю, що подоляни нарешті зрозуміють, навіщо нам слухати якесь сміття непотрібною нам незрозумілою мовою, якщо можна слухати якісну українську. А тому, тільки тому, гурт «Хвилю тримай» з Івано-Франківська, прослуховуючи нашу хвилю, вирішили приїхати тільки на наше десятиріччя! І ще один секрет. Кілька років тому фронтмен гурту «Моторола» Сергій Присяжний, а точніше Сеня, прийшов на радіостанцію «Поділля Центр», аби керувати музичним відділом. І він нам розказав політику партії. Хлопці і дівчата, слухайте модні українські гурти. І ваша хвиля завжди буде популярною. Він дивився і потрапив у десятку. Його з його музичними смаками запросили у Київ, де він на всі радіостанції тепер відсилає наймоднішу українську музику, оскільки працює в корпорації FDR. Найсучасніша музика українського формату. Який смак. І нарешті, перед тим, як налаштовується «Моторола» на честь десятиріччя наймоднішого сучасного тільки українського радіо 104,6 «Поділля Центр» святковий фейерверк! Ваші облески, ваші емоції! Сьогодні для вас і для нас, для тих, хто любить хвилю 104,6. Якщо ви ще до нас не приєдналися, слухайте 104,6 Радіо Поділля Центр. Радіо наймоднішого формату. Найсучасніша українська пісня на 104,6. Ми любимо наші таланти. Неважливо, де вони народилися, у Франківську чи у Луганську, у Донецьку чи у Чорному острові. Ми любимо наше українське і їх підтримуємо. Хвиля 104,6 сьогодні 10 років. Салют!
10 років разом з вами. Обіцяємо бути ще більше. І ось так, святковими салютами радувати вас не тільки у свята, а й у будні на хвилі 104.6. Це радіо «Поділля Центр». Хвиля тільки позитивних емоцій. Нашого міста, хвилю українського формату, де 10 років тому усі діджеї заговорили чистою українською. Сьогодні ми святкуємо 10. Ми були першими. Ми були і будемо найкращими. З вами хвиля 104.6, хвиля модного українського формату. Не цураймося мови, не боїмося нашої української пісні. Підтримуємо наше українське сьогодні радіо «Поділля Центр» 10! І нас вітає гурт «Моторола». Музика на будь-який смак. «Поділля Центр». Ну що, починаємо співати, правильно? Дуже символічна пісня. Підтримуйте спів. Звучить так. По радіо знову тошнить якась лажа. По радіо знову тошнить якась.
прокинувся вдома, болить голова, попити водички, бо в шлунку війна. Виникає питання, як мене звуть, по радіо знову тошнить якась лажа. Зранку йшов дощ, може після обід вийде сонце. Зранку йшов дощ, може після обід. Тому, де діти час, чи тинятись під пивом по місті, влаштуватись би десь на євро 150, тролейбус тікає Хмельницький. Зранку йшов дощ, може після обід вийде сонце. Зранку йшов дощ, може після годи. Якась лажа, по радіо знову тошнить якась лажа, по радіо знову тошнить якась лажа, по радіо знову тошнить якась лажа. А ви знаєте, 5 років тому я закінчив свою роботу на радіостанції «Поділля Центр». І, на щастя, так сталося, що, власне, на цій станції ніколи ми не почуємо в ефірі лажу. Правильно? Тому що це наше, це місцеве, це радіостанція, на якій працюють нормальні, абсолютно нормальні люди. От Олена Польова, яка тут нас представляла, це дівчина золото, яка працює на цій радіостанції, цій телерадіокомпанії. Я думаю, що треба привітати радіостанцію «Поділля Центр» з 10-річчям! Зранку йшов дощ, може після обід вийде сонце. Зранку йшов дощ, може після обід. Зранку йшов дощ, може після обід вийде. Зранку йшов дощ, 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 зранку йшов дощ. Опа! Пропливають кораблі, то напевно я стою на голубі. Знизу хмари, знизу бачу літати. Все у світі наче стало навпаки. We'll be right back.
наше дійство відбувається у прямому ефірі. Сьогодні ми святкуємо 10 років Поділля Центру. Звичайно, нам приємно, що Моторола найбажаніша група. Але тут у нас мешкають мешканці цього мікрорайону, трішечки обурені нашим голосним звуком. А тому Моторола мала грати вам цілу годину. На жаль, вони зараз зіграють останню пісню, але це буде бомба! Оскільки ви любите цю команду, підтримуйте. І не тільки на хвилях радіостанції «Поділля Центр», а так само ми будемо часто радувати хмельничан своїм виступом. Чому? Тому що, ну, «Моторола», власне, є хмельницька група, правильно? Я хочу подякувати місту Хмельницькому, я хочу подякувати всім вам, що завдяки вам і місту Хмельницькому така група, як «Моторола», є в Україні, яка представляє Хмельницький у всій Україні, правильно? І так само я хочу подякувати ще раз радіостанції «Поділля Центр», яка, ну, напевно, якщо порівняти всі ефіри по всій Україні, ефіри групи «Моторола» на радіостанції «Поділля Центр» було найбільше, правильно? Радіо «Поділля Центр» завжди з тобою на 104,6.